перед цим було певне затишшя, всім було зрозуміло, що росіяни готуються до чогось серйознішого, і зараз, очевидно, воно відбувається. Можливо, це початкова фаза їхнього наступу, про який говорять давно, поки що важко сказати. І теж велика дуже проблема для, ну, це не тільки для нашої бригади, і для загалом для військових частин ЗСУ, які воюють, це дрони, особливо FPV-дрони, тому що вони цілодобово працюють, і їхня дальність із кожним місяцем збільшується. Зараз вони залітають на 12 і навіть більше кілометрів від точки вильоту. Вони можуть підняти 2 сотні FPV-дронів одразу.